Як ви собі уявляєте район з приватними будинками неподалік Києва? Чи можуть на подвір'ї цього будинку жити кози? Я не можу, цей нос. Слухай, каже Сергій, ну якби інші дружини просять прикраси, золото, айфони, шуби. Твоя просить козу, да купи вже їй ту козу, я тебе, каже, прошу. Я люблю знаходити дуже різні історії, мої глядачі це знають, і підходити до однієї тієї ж теми з різних боків. Наприклад, хтось починає займатися фермерством із необхідності, в когось це давня мрія, а хтось просто із цікавості. Ви не схожі на фермерів. Я кажу, так а що нам там, ну не знаю, там брудні чоботи діти чи як, ну типу, по якому ви, по якій ознаці ви, типу, бачите, що ми не фермери. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Насті та Сергія. Ця історія матиме кілька сюжетних ліній, і зараз спробую ввести вас в курс справи. Настя – головна героїня, з якої все почалося. Настя є чоловік, 2 дітей, кілька собак, 10 кіз та покинута наукова кар'єра в університеті Шевченка. Сергій, чоловік Насті, має бізнес у сфері продажу електроніки та просто золоті руки. Але його на цьому інтерв'ю ми, на жаль, не побачимо. Еліна – подруга сім'ї та фотографиня. Незважаючи на те, що з дитинства користується кріслом колісним, веде дуже активний спосіб життя та розкаже про їх досвід життя в окупації. Оля, мама Еліни та жінка, під опіку якої місяць тому перейшли всі кози. Після того, як вимушено покинула свій дім на лівому березі Херсонщини, зараз розпочинає новий етап життя на хуторі Київщини. Мене тільки як сказали, що деокупація одразу. Ну, своє завжди є своє. Дома є дома. Як би там не було. Хто? Так, ти йдеш? Так? І давай ти сьогодні. Ну, що ти робиш? Ти чудо! Тихо! Це в мене дівчата, яких я годую соски з пляшечки, вірніше. Перший мій досвід такий в житті. Ніколи дітей не годувала, а приходиться тепер козенят випоювати. У них, на жаль, так сталося, що мама їх народила і прийшлось мені з нею попрощатись. Це залишилось від неї, вона народила 4. Залишилось від неї оця 3 дівчата. Ну, вони такі класні, вони такі ручні. От є з чим порівняти. Коли мама вигодовує і вигодовує людина, вони до людини тоді більш такі, більш соціальні, більш лагідні. Ця історія непроста по хронології подій, тому дуже рекомендую подивитися до кінця. Для мене це відео як фільм, де переплітаються 3 різні історії, і у фіналі ми зрозуміємо, що у них спільного більше, ніж здавалося. Мої зйомки потрапили на період переїзду ферми на хутір, тому спочатку ми розкажемо, як і чому це відбувається, а далі обов'язково запитаємо Настю, як вона докотилася до такого життя. Ми ж з Сергієм домовлялися на 2 кози, а коли вже тут нелегалами почало вже 10 штук проживати, то це, звичайно, зовсім інше. І коли вони прориваються через електропастух і у сусідів там починають обгризати яблуні, і нам дзвонять, кажуть, так, ми тут ваших кіз запілінгували, вони там з'їли на там, якийсь там суперсорт, ну, коротше. Логічним рішенням було перевести ферму окремо від дому та делегувати частину козиної рутини комусь. Ми дуже багато їздили, багато дуже шукали, там OLX передивлялися, туди поїхали, там подивилися, тут. Значить, Сергій показує мені оголошення. Ось така хата, подивись, наче нічого. Єдине оголошення з цього села. Єдине. Ми приїжджаємо туди, розуміємо, що це зовсім абсолютно не те, що ми хотіли. Але ми озираємось і розуміємо, що це хутір.
І таке відчуття, що ти потрапив десь там, може, років на 20-30 назад. Знаходимо жіночку, кажемо так, ми шукаємо то-то. Вона нам показує варіанти. І ми розуміємо, що це те, що ми шукали, хоча і трохи далекувато. Це саме той момент, коли я вкотре хочу нагадати, що пошук будинку найкраще починати із OLX. Як, наприклад, у історії Насті, коли вони хай і не придбали той, який вперше дивилися, але це їх привело до подальших знайомств і подальшої покупки своєї ідеальної ферми. Тут все дуже просто, постійно з'являються нові оголошення, тому я рекомендую встановити застосунок OLX і просто в будь-який момент, коли вам хочеться, відкриваєте, переходите в категорію нерухомості, продажу будинків, обираєте свій регіон і переглядаєте купу оголошень з різними фото, з різними описами. У всіх оголошеннях є контакти, яким можна як подзвонити, так і написати, якщо ви не любите говорити по телефону. Як можна побачити з історії Насті, що не всі будинки, які в результаті купуються, були опубліковані як оголошення, тому я дуже закликаю кожного, якщо ви продаєте якийсь дім, то робіть, публікуйте це на OLX. Якщо продають ваші сусіди, родичі, також допоможіть їм розібратися. Тут все дуже просто в додатку відбувається. І, можливо, скоро вас знайде ваш ідеальний покупець. Або якщо дім шукаєте ви, то бажаю кожному знайти свій найкращий. Можливо, я потім приїду про вас зняти. Я не знаю, скільки тут люди не жили, можливо, роки 2. Тому що все заросло до такої ступені травою, що до городу взагалі діло не дійшло. Все мені тут подобається, ліс подобається, а більше всього подобається, що взагалі геть людей немає. Питають, чи страшно? Ні, не страшно. Єдиний і великий мінус – комарі, мошка, гедзі. І це Просто до цього треба пристосуватися, як одягатися, коли виходити, коли не виходити, на що вони реагують, на що вони не реагують. Ромашка в нас єдина коза з рогами, яких взагалі ж зааненці, вони рогаті. І ми робимо знероження для того, щоб не було травматизації в стаді. А вона народилася 14 червня 22-го року, якраз там пару місяців після деокупації. Я просто банально не змогла її знерожити. Звичайно, я після того вже навчилася сама, бо зрозуміла, що мені потрібно це робити. Бо я не завжди можу мати доступ до ветеринара. І вона одна залишилась рогата. Її всі ображали, її ображали всі. Тепер цей побитий, та побита. Іди. Показуйся. Іди. Дивись, яке тут вим'я. Дивись, яка красуня. Коротше, єдина коза, яку я даю отаким от способом. Бо в неї роги не вміщаються в доїльний станок. Я тебе хотіла запитати, як ти докотилася до такого життя? Я сама не знаю, якщо чесно. В кінці 2015 року я захистила кандидатську дисертацію на тему особливості зарубіжної експансії ТНК ФРН в автомобільній галузі. Коротше, мене дуже сильно захоплювало і викладання, і наукова діяльність, і це прям було для мене такий супер-вау. Шлях, яким я мала йти, це все вже було розплановано, в 35 років там докторська, все. Тут ми чекаємо на першу дитину. Літо, жара, і я кажу Сергію, слухай, давай знімемо будинок. І, в принципі, з того все і почалося. Нам було дуже цікаво, як це там, в мене є досвід, але от було дуже цікаво, як це жити у власному будинку вдвох, як це бути з дитиною на природі. Тобто ми шукали
максимально варіанти для нас зручні, коли народиться дитина, щоб це була, скажімо так, наша територія, де я могла би погуляти з дитиною, щоб це було спокійно, щоб не було там якихось зайвих рухів. І найперше, що ми зробили, ми зняли дім в Ірпені біля центрального парку. Ми зрозуміли, що це наше, що жити в будинку – це велика розкіш, це велике щастя, це велика самостійність, це дає більше свободи. Ми цим насолоджувались неймовірно. І потім Сергій вирішив втілити мою мрію. Я дуже мріяла жити серед сосен. Він знаходить цю ділянку і починає будуватися. От як я 9 місяців виношую дитину, він за 9 місяців побудував ось цей дім. Наш рідний дім знаходиться в Херсонській області, на лівому березі, який зараз в окупації. Місце моєї сили, мого натхнення з неймовірними заходами сонця, де ми пасли на пагорбах кіз і насолоджувалися часом і життям, і будували гарні плани там. Я, можна сказати, жила на двобудинки, я там народилася, навідувала завжди батьків, я фотографиня, тому я виїжджала там в місто, в Запоріжжя, або в інші міста, подорожувала, знімала, і коли назбирала матеріал, приїжджала і насолоджувалась, кайфувала природою, козами, домашнім молоком, курами, яйцями. Це кайф, бо це справжнє. Це про життя і просто про відновлення всього всередині. Я, якщо чесно, не помічала нічого в собі незвичайного. Мене почав штовхати Сергій. Каже, слухай, от ти там, зараз в тебе там є час, чому ти нічого не читаєш по своїй тематиці, по корпораціям, зараз же автомобільна галузь, вона розвивається дуже динамічно. Я кажу, нема часу. Він знов каже, а ти чула от останні новини, там Тесла? Я кажу, ні, не чула. Він каже, це ж твоя специфіка, чого ти за цим не слідкуєш? Я кажу, нема часу, дитина декрет. І він мене почав підштовхувати до того, що я почала замислюватися, чому я не знаходжу на це час. Одна дитина маленька, потім одразу народження другої дитини. І я відчула, що всередині в мене не було опори. До цього це так цікаво, в мене йде такий посил і є бажання. Я розумію, що я хочу десь жити на хуторі, подалі від людей та з тваринами, і в маленькому будиночку. Оці всі такі моменти, я починаю про це міркувати і думати. І тут Еліна починає мені розповідати про те, що в Насті з'явився ділянка, вони купили, і вони хочуть тут зробити, чи не бажала б я поїхати, бо вона бачила мій стан, що мені цього не вистачає, і вона каже, поїдеш, подивишся в будь-якому випадку. І я, звісно, загорілася, але так цікаво, коли я приїхала до Насті, це перший раз, є такі речі, які тобі щось підказують. Да? Я заходжу до неї на кухню, а в неї висять штори такі, як були моєї мами. Це льон вишиті. І ти такий, совпало. Потім ми їдемо сюди, і я бачу будиночок того розміру, як я собі хотіла, тому що наш будинок більший в селі залишився. І я розуміла, що це завеликий він. Рівна ділянка, то, що біля лісу, це дуже все цікаво, пташки. І я це все бачу. Потім я, коли заходжу на ділянку, я чоловіку розповідала про те, що треба зробити такий водозбірник, що коли йде дощ, щоб воно набиралося, типу криниці. Я тут так бачу теж цю річ, яку тут господар попередній зробив. На, іди сюди, іди тут. На!
Козенятори мої, це ж оце всі, що біля мене, це ж ці, що соски випоєні. Така була перша віха, мабуть, пов'язана з тим, що я дуже люблю собак. Я їхала по нашому селу і побачила собачку з маленьким цуценям. Воно виглядало як такий пухнастий ведмедик. На той момент Тео було 2 рочки, Арону було 3 місяці, здається. Тобто це було дуже такий період складнуватий для мене. І ми їхали в садочок. І в якийсь із днів я побачила, що ця маленька собачка лежить на узбіччі. Мене це так, якось я не особливо це придала цьому значення, але вже потім, коли ми поверталися із садочка, я побачила, що вона все так же там лежить. І вже тоді я зрозуміла, що вона не спить, а щось, мабуть, трапилося. Не знаю чому. Я зупинилась, підійшла до неї. Жіночки, які там сиділи поруч, сказали, що її збила автівка. Я її забрала у ветклініку і почала лікувати. В той момент в нас вже було 3 собаки, і якось брати 4-ту мені здавалося щось дуже нереальним, але чоловік сказав, нехай вона буде, давай назвемо її Теслою. Так вона в нас і з'явилася. А потім я повезла її вже на стерилізацію і кажу своєму другу, Віталій, можна вас попросити одну річ? Він каже, що ти вже придумала? Я кажу, я хочу попасти на операцію, хочу подивитися свою реакцію, тому що це було і цікаво, і страшно. І коли ми почали цю операцію, якось так сталося, що я перестала її відчувати як свою тварину. Тобто це була для мене просто тварина. І ми цю операцію почали і закінчили разом. І це не було страшно для мене. І це було таке неймовірне відчуття. Я думаю, це моє. І потім були ще собаки, їх було дуже багато в селі, звичайно, які безпритульні, дуже багато з промзони викидали. Я шукала, знаходила варіанти для того, щоб їх стерилізувати. Коли ми приїхали після деокупації, одним із моїх таких найважливіших напрямків, саме в області тварин, було те, що разом з Гостомельським притулком ми стерилізували тварин домашніх. І це було, мабуть, тоді, восени, 3 чи 4 підходи. І загалом це було там понад 150 тварин. Їх було дуже багато. Тобто я їх всіх записувала, проводила агітацію, тобто це все, тому що після деокупації, це ж весна була, і виходить, що на осінь, на літо вже були ці нові виводки, їх треба було, по-перше, прилаштовувати, потім стерилізувати маму. Так, 23 лютого я поїхала в Запоріжжя, щоб вирішувати свої питання і житлові питання, які я мала вирішити 24 лютого. Чесно, було перечуття, що щось може трапитись, але мозок відмовлявся вірити. Ну як це так, може настільки. Хоча, як це так, у нас з 14-го року вже тривала війна, просто, на жаль, більшість з нас були не в контексті. Не буду казати про інших, бо першочергово я з себе не буду знімати відповідальність, що я не була в такому контексті з самого початку. І 24 лютого, коли вже їхали назад додому, як посміялися друзі мої, всі їхали з сторони Херсонщини, там на Запоріжжя, Західну, а я на зустріч окупації. Але по-інакшому бути не могло. Можливо, дивно прозвучить, але не шкодую, бо це дуже багато розуміння дало. В окупації ми пробули майже 9 місяців. Ми виїхали на другий день після звільнення Херсону, тобто ми залишалися в окупації, звісно, бо лівий берег, це між Новою Каховкою і Енергодаром.
Ми знаходимося прибережна зона. І я просто розуміла, що зараз у окупантів буде такий настрій після звільнення не найкращий, і треба просто хапати речі і виїжджати. Я шукала різні шляхи, щоб виїхати через підконтрольну, але на той момент вже було нереально. По-перше, окупанти мали дати дозвіл, а щоб отримати дозвіл, ти маєш віддати буквально кожен документ, який в тебе є на тебе, від свідоцтва про народження до податкового номеру і кожної сторінки паспорту. Мені ця історія не подобалась. І єдиний шлях, який був, це, на жаль, через Крим. Я дуже сильно не хотіла, до фізичної нудоти я не хотіла так їхати, але іншого шляху не було. Коли звільнили правий берег Херсонщини, в нас в 150 метрах від нас поставили артилерію, гради, і це все над головою, авіація, це все було над головою. Так, я вважаю, у нас лайтовий досвід був в порівнянні з тим, що могло би бути, і як діставалося правому берегу з обстрілами. Просто, реально, все, що можна. Була авіація, гради, фосфорка. Це все летіло від нас, і в мене такий було якраз вид з вікна, те, що все було видно. І в порівнянні з цим, я вважаю, нам ще пощастило, і ми маємо лайтовий досвід. Але після цього ти розумієш, після побаченого, що ми маємо боротися, і про яку в тому може бути мова, коли знищують настільки сильно, знищують, не шкодують нічого. Дуже кайфові були відчуття, коли ти бачиш з вікна. У мене реально прекрасне вікно, прекрасний вигляд був. І ми вже знали, де плюс-мінус стоять гради, установки. І було настільки кайфово бачити, коли прилітали туди хаймерси. І, звісно, там хтось каже, дурне, що ти дивишся в вікно, але ж це класно бачити, як воно горить. Люди вже не бігають, які люди. Це не люди, не бігають, не суетяться, вже туди до Кобзончика відправились. І це просто кайфово, бо ти розумієш, що зло, яке прийшло на землю, воно знищується. Можливо, десь дотичний навіть трошки ти, коли передаєш дані. Мене тільки як сказали, що деокупація. Одразу. Своє завжди є своє. Дома є дома. Як би там не було, я як тільки почула, що вже все, кажу, все, я їду. Кажу, почекай хоча б розмінування, бо тут же ж, і в лісі попадало, дуже багато прильотів було, і в нас тут дуже багато було навколо, і дома були спалені, дуже страшно було. А оцей ще перший період, коли ти приїжджаєш в Бучу, а про Бучу просто більше говорять, а в Гостомелі не менше. І ти приїжджаєш, і ти просто, це було так боляче, дивитися на це все. А тут там раніше була там класна кафешка, а тут там люди жили, а ти їдеш, а тут твоя подружка жила тут на розі. А вона мені присилає відео, вона на вокзальній живе, а в неї вдома нема. Я кажу, Аня, як? Вона каже, отак, все. Каже, залишилась сестра чоловіка зі своїм чоловіком. Вивели на вулицю і розстріляли. І 2 тижні людина біля дому лежала. І не могли забрати. Просто не дозволяли. Коли був перший локдаун, коли ми думали, що це кінець світу, і це все було дуже незрозуміло, і ми не знали, чим це все закінчиться, я сказала Сергію, кажу, давай купимо козу. Сир в мене завжди асоціювався із щастям, тому що коли я була вагітна Арончиком, я зустріла на своєму шляху Сашу, який якраз спеціалізувався на продажу крафтових сирів, крафтових ковбас, тобто крафтових таких речей від українського виробника. І я пам'ятаю цей прекрасний момент, як він дає мені в руки цю кульку. Вона такого
яскраво жовтого кольору, як сонечко. Я дивлюсь на неї і думаю, Боже, це такий шедевр, це щось таке неймовірне, просто за межами мого розуміння. Я її куштую і кажу, Боже, Саша, що це таке? Хто міг зробити такий шедевр? Це, мабуть, якийсь французький або італійський сир, це щось таке прямо неймовірне. Я кажу, хто виробник цього всього? Він каже, моя мама. Він це сказав так буденно, так наче це, думаєш, там сир зробив. А для мене перевернувся світ на той час. Я думаю, Боже, невже так теж може бути? Це зовсім інше життя. І тут я починаю Сергію потихеньку з ним на цю тему говорити. Він каже, ні, ти що, каже, здуріла? Дитині 5 року, ти не розумієш, куди ти йдеш? Я і так. Потім кажу, слухай, а кози ж будуть твою траву ж їсти. Тобі ж не треба буде траву косити. Він такий, да. Тільки ж ми не врахували, що після того, як їсться трава, одразу йде виробництво з іншого боку. Тому, то таке. І тут ми збираємось, їдемо до Саші, дивимося на цю козу. Нам пропонують норку одразу з маленькою дівчинкою. Каже, ти ж доїти не вмієш, вона буде, якщо ти не додоїш, вона буде тобі допомагати це вим'я спустошувати, щоб не було маститів. Це все виглядає дуже весело, дуже прикольно. Починаємо робити козятники. І ось ця зустріч 1 червня відбувається, ця довгоочікувана зустріч. Привозять цю козу, я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене, і я розумію, що я абсолютно нічого не розумію в тих козах, як її годувати, коли її годувати, як її доїти, що з нею робити. У мене починається паніка. Я думаю, Боже, дурне, навіщо я її, взяла? Я ж нічого не розумію. Залишили мені там корм на перший час, розказали, що як робити, показали, наче як доїти, все, наче все зрозуміло. І тут же вони їдуть додому, і я лишаюся з цією козою. Ввечері якось там з Божою поміччю щось ми там подоїли. Зранку, думаю, так, це ж треба десь 6 ранку встати. А собаки просто на тих кіз і кидаються, і пригають, і гавкають, отакі воплі. Значить, встаю я в 6 ранку, беру, цей бідон, воду, думаю, зараз, все зроблю потихеньку, всі сплять, нічого страшного. Виходжу до тої кози, починаю готувати їм сніданок, повертаюсь на дім. Стоять собаки, вищать просто. Стоїть Сергій, на одній руці плаче молодший, на другій руці плаче старший. Всі в сльозах, в нього таке обличчя, що це взагалі, не зрозуміло. Шок. Я така, як так? Так, як я б собі задумала, не виходить. Треба шукати якісь інші варіанти, підходи. Ми приїхали в кінці травня, на початку червня. І я зіштовхнулася з тим, з чим не зіштовхувалася в Херсонській області. Це дуже багато комарів, мошка, літаючі мухи, ці гедзі. Я ж давай шукати в Вікіпедії, що воно таке, чого я опухаю на ці укуси. Я навіть Сергію казала, що я переїхала в трошки пригніченому стані, і те, що я попала в такі умови, це дало великий поштовх. Я як назвала це стан обнулення. Коли я приїжджаю, і я впала в дитинство, в тому плані, що воду треба достати з криниці, туалет на вулиці, ніяких зручностей нема. І ти з цими перешкодами
ти становишся живим. Ти відчуваєш, ти починаєш відновлення. Якби я приїхала і тут все було класно, всі зручності, до яких ми вже звикли, то я б цього не відчула. Треба саме через оці всі перешкоди, друга земля, це не земля, це пісок, як на ньому щось може рости, як що вирощувати, а в планах посадити рослини. Я ж привезла зернятка румунські, і висаджувати, трави повно. Це все треба було приділяти ділянку. Я тут іменно впахувала, щоб оця вся діч, яка засіла в мені, вона просто вийшла. Розочарування геть не було. Було просто давай, давай, давай. І ти лягаєш спати, тому що ти вже просто падаєш без сил. І рано вранці, 4 ранку, тільки сонце встає, ти вже опять стаєш і опять треба пахати. Кіз же ж одразу не привезли, тому тут роботи було. Наступний момент був з цією ж дойкою. У мене не було доїльного станка. Я припинала цю козу. Вона ходила отак от ходором. Я її починаю доїти, вона смикається туди-сюди. Переливає мені молоко. Думаю, так, треба взяти цю кружку. Я з цією кружкою по одній дійці давай. Вона отак от стрибає, пригає. В мене в очах піднімається тиск, перед очами просто велика пляма. Тут я дивлюсь, у неї копита не обрізані. Треба ж копита обрізати. Давай шукати ветеринара, бо сама ж не вмію. Переживаю, думаю, раптом щось там. Нема. З горем пополам знайшла когось, щось там в неї пішло не так, вона там поранила її. І тут я зрозуміла, що значить щось неправильно. І оцей момент, коли ти не можеш проконсультуватися з лікарем, не можеш, як на твою думку, дати правильний догляд, він мене дуже сильно чіпляв. Бо я до тварин відношусь дуже відповідально, тому що тварина не може сказати, що їй болить, на відміну від людей. Тварини, вони більш беззахисні, вони більш залежні від нас, вони більш вразливі. І я дуже з цього приводу страшно переживала. І в один прекрасний момент, після того, як я віддала старшого в садочок, я розвернулася і поїхала подавати документи в агротехнічний коледж на фельдшера ветеринарної медицини. Це я зараз обробляю засобом до доїння, така собі йде дезінфекція. Потім ми це все діло витираємо і першу цівку здоюємо просто. Я купила апарат, чесно спробувала, але я зрозуміла, що я не відчула щастя від того, що я його використовую. Тобто мені це було якось неприродна історія. По-перше, вони не повністю віддавали молоко, а сильно робити тиск мені було їх шкода. Тобто в мене виходило так, що я роблю, їх там ставлю на доїння, і потім я ще видоюю руками. Більше дотримуюсь підходу про природне вигодовування, підсисне, коли малі під мамою, видоюю залишки, на всіх вистачає, і їй, і мені, і Платону буває, перепадає, да? Де твоя миска? Неси миску свою. Неси миску, зараз буде молоко тобі туди лить. Що ти робиш? Ще ти будеш козини ото їсти? Я не можу. Це він буряк бере. Він солодкий?
Ти перейшла від викладання до навчання в коледжі в ПТУ. Як ти себе почувала? Бо я знаю дуже багатьох людей, це їм складно змінити кар'єру, більш вищий статус на якийсь нижчий. Морально складно. Як ти себе почувала? Я відчувала піднесення. Оце момент цей обнуління, коли ти змінюєш мраморні сходи і червоні килими на конюшню, і резинові чоботи, коли змінюєш ноутбуки, мультимедійні дошки на конспекти і книжки 74-го року, коли перед тобою дошка, якою там крейдою щось пишуть, тобто це абсолютно інший вимір. Не знаю, мені з тваринами набагато простіше. Тут все зрозуміло. Ніж зі студентами. Тут просто все зрозуміло. А в людському світі дуже багато відтінків. Економіка, міжнародні відносини – це все десь, воно існує, звичайно, але воно примарне, воно невидиме, його не можна потрогати, з ним не можна взаємодіяти. А коли ти бачиш тварину, а особливо, коли ти вмієш зчитувати емоції, коли тебе впізнають, оця емоція, це прям вау. Так, дівчата мої. Купляємо ми ту ділянку і розуміємо, що вже вимальовується така гарна основа для того, щоб рухатись далі. Тобто, фактично, в нас є дім, в якому може жити людина. Він жилий, він нормальний, він придатний для життя. Гарні там госпбудівлі. Тобто ми можемо вже починати щось робити. В моєму розумінні там мала жити родина, яка буде приглядати за тваринами. Це мала бути родина або людина, яка дуже любить тварин. Я навіть почала переглядати там оголошення, я розуміла, що дуже багато таких сімей, які, можливо, мали своє господарство, але за рахунок того, що йдуть бойові дії, люди тікають, думала, можливо, зі своїми тваринами хтось приїде. Тобто я розуміла, що ідеально для нас підходить родина, яка могла би повноцінно переїхати. А ми зі своєї сторони могли б їм забезпечити цей переїзд комфортний. І тут, після зйомки з Еліною, Еліну я знаю дуже давно, ще коли Арончик в мене був під серцем. Еліна вже майже 4 роки знімає нашу сім'ю. Після цієї фотосесії розмовляємо щось, я кажу, слухай, от така от історія, уявляєш, ми купили землю, ми такі щасливі, але кажу, ви розумієш, мені треба людина, яка б там жила. Вона на мене дивиться, я на неї дивлюсь. І розумію, що її мама тримала кіз. Це все згадується потім вже, після того, як це все сказала, що в її мами були кози, що вона їх дуже любить. Зараз вона вимушено знаходиться в Румунії, що, можливо, цій людині буде цікава моя пропозиція. І ми дивимося один на одну і розуміємо, що відбувається бінго. До вторгнення в мене вже було своє мале фермерське господарство. У мене в планах, як і було, тобто в мене вже було 3 кози, 2 вже дійні були, і сама класна, перспективна коза, милашка. То таке.
У нас було 3 кози і, звісно, козенята час від часу. Одна з кізоньок була моя, мала, миласька. Коза з характером, але офігенним характером, яка була напівкоза, напівсобака. Перший місяць життя жила зі мною в кімнаті, ходила на пільоночку, на секундочку. І постійно на руках тусила, жила з моїм собакою. Гуляли, паслись, паркур робили. Боже, в мене аж мурахи пішли по шкірі. Я як згадую, думаю, боже, ну це було б неймовірно. І тут починаються ці ж перемовини, що Оля, а як ви до того, як ви до сього, от як би вам... Оля зривається, приїжджає з Еліною сюди, от, і ми починаємо готуватись. Починаємо прибирати в тій хаті, щоб зробити козятник, починаємо прибирати територію. Територія там 7 чи 8 років взагалі абсолютно ніхто там нічого не робив. Воно все там захаращене, дуже багато кущів, дуже багато всяких дерев, всього непотрібного. Починаємо це все прибирати. Іначе так дивишся, ну що там його робити? А фактично це зайняло 3 місяці. Дуже довго. Це та сама хатина, яку ви бачили на попередніх кадрах до. Тепер тут козятник. Так. Вам не скучно тут без людей? Взагалі не скучно. Я, мабуть, втомилася, будучи в Румунії. От все ж таки незнання мови, воно дає свої знаки. Хоча в мене в Румунії з'явилось багато друзів, і ми спілкуємося або через перекладач, або на пантомімі, і все нормально. Вони так, нормально все. Так. Але коли ти без праці, а ти людина, яка привикла працювати фізично, це дуже важко. Коли кажуть, що ж там сидіти і виїжджати, ми коли виїжджали, віддавали своїх кіз, бо вже не було навіть де пасти, бо все заміновано було. Це дуже важке рішення. Якщо ти відносишся до тварин не як там ой, прийшло-пішло, а коли з теплом, коли це твої кінтухи, можна так сказати, це розбиває тебе на шматки, по правді. І це дуже складне рішення. І я, чесно, не спішу судити людей, осуджувати тих, кому вдається це важко. Емоції вимикаєш на цей етап, не стоїть. Емоції включаєш тільки тоді, коли ти можеш там щось. От як я споминаю там козу, я вважаю, це тригер. Я побачила в Румунії мак, той, що постійно росте, такий декоративний, і це для мене виявилось тригером. Я коли побачила цей мак, просто... Нагадує такі ниточки окремі, тобто, ти ніколи речі, не знаєш. на які ти просто думав, росте, він як бур'ян вже розрісся, так, ти викорчовуєш все, а потім це є тригером, щось надихає, щось згадує. А воно ж, знаєш, як іде, це таке, послідовність. Мак – це дім, дім – це твоя родина, цей мак колись посадила твоя мама. І оце воно все, отакий клубок. Мені здається, от моя така задача, як для матері, не дати своїй дитині забути про те, що вони зараз роблять. Хоча вони явно не забудуть, бо такі питання типу, а що, у вас теж в дитинстві повітряна тривога була? Вдумайся. А у вас теж в дитинстві була повітряна тривога. І всі страхи, всі дитячі сльози по великому рахунку пов'язані з тим, що вони бояться, що прийдуть орки, вб'ють маму, вони сюди зайдуть, вони в нас щось заберуть. Це дитина там одній 4, майже 5, а другій 7. Ти бачила, в мене там вже зав'язався навіть кабачок. Це йому тінь роблю, це спеціальний табурет. Жовтенькі, це жовті. Ага. Мені чому кози подобаються? Бо вони мають характер.
І вони наскільки відверті, шкідливі, вони, ну, от як діти, вони відверті. Вони шкодять, вони отакі є. І їх сприймати так треба. Я і дітей так сприймаю, я ж нянчила дітей, тому нянею працювала. Тому це просто класно. Ти на них там покричиш, поругаєшся, та все. Але це тварина, вона от так живе, вона дуже розумна тварина. Робота дуже сильно заважає сімейному. І от мої якісь там слоїки, якісь приправи, мої сири, молоко. Спочатку це все було, звичайно, в сімейному холодильнику, але коли молока стало 90% всього, що є в холодильнику, ми зрозуміли, що це не ок. Так, ну що, пішли тоді, покажу свою сироварню. Ця перша кімната – це така зона пакування, зона зберігання, зона отримання молока. Тобто тут будуть зберігатися упаковка, всі мої баночки, скляночки. Тут буде посудомийка, стелажі, мийка велика. Тут будемо готувати вже сам сир. Ще буде в мене такий прикольний дуже стіл для зливу сиворотки спеціальний. Чи взагалі реально з кількох кіз там варити сир і заробляти щось, чи поки це все типу чисті інвестиції і хобі, як у тебе? Ну, спочатку це ж просто були, розумієш, сімейні там гроші, да? Ми купляли там козу для дому, будували там з сімейних грошей ці козятники. І це було, ну, фактично це ж не було там супер якоюсь інвестицією. Завжди кози себе окупали. Завжди. На другий місяць тримання я зрозуміла, що продавати молоко – то просто чистіше недорозуміння. Тому що продавати сировину – це, ну не знаю, як на мене, трошки неправильно. От це можна так порівняти з економікою України. Ми дуже часто кажемо, що типу, ми там держава, яка продає сировину. І тоді в мене з'явилася думка, чому не зробити цю додану вартість, да, і якби продавати вже сам сир. Звичайно, мені було дуже цікаво зробити цей белпер, який мене дуже сильно вразив. Я виставила його в Інстаграм, абсолютно ні на що не сподіваючись, просто мене захопив оцей процес, і я хотіла поділитися тим, що я змогла, в мене дійсно вийшло, я гарно запакувала. І тут прийшло моє перше замовлення. Я виготовляю монопродукт. Я не розпиляюся. Мене це навчила теж інститут. Пишеш дисертацію, пиши, вивчаєш одне, вивчай. Я роблю монопродукт. З цього монопродукту я роблю різні види сирів. І мене цікавить лише покращення показників і там, покращення рецептури. Що я можу зробити для того, щоб моя ферма більше заробляла? Зробити додану вартість гарну. Як її робити? Ну, точно не продавати молоко. Є там маленький ФОП, да? Воно в квартал я плачу в середньому 8-9 тисяч гривень. 3 кози, на секундочку. Привіт з монтажу. Незважаючи на те, що попереднє відео набрало досить мало переглядів, нам все ж вдалося зібрати більше 120 тисяч гривень на підтримку Сил оборони України. За ці гроші Лемберг-волонтери купують найнеобхідніше на передній край. Вся допомога передається офіційно, а звітність можна побачити на сторінках фонду. Цього разу нам потрібно придбати 2 генератора та EcoFlow, це близько 92 тисяч гривень. Всі деталі та посилання на збір є в описі під відео. Також я закликаю долучатися глядачів за межами України донатом на PayPal, якщо незручно Монобанк. Я знаю, що вас тут аж 25%. За донат від 50 гривень ми розіграємо крафтовий сир від Насті. Я куштувала, повірте, він просто неймовірний. Якщо ж ви дивитесь це відео пізніше і збір вже закрито, то в закріпленому коментарі є
інформація про наступні актуальні потреби та збір, який ми робимо станом на зараз. Дуже дякую всім, хто долучається. Як класно мати певну автономність, певну незалежність. Тобто, в плані продовольча безпека, це називається по-красивому, це називається продовольча безпека. Тому що ти забезпечений, якщо в тебе є там шматок ділянки, якщо ти собі нормально це все організуєш, ти можеш собі без проблем посадити і картоплю, і посадити моркву, і посадити все, щоб там зимою не переживати. Тому і під час окупації, наприклад, тут було значно легше в селі виживати, ніж в місті, правда ж? Бо люди пішли в погреб, взяли картоплю, взяли там собі тушоночку або ще якась закатка. Все, якщо є картопля, то це вже дуже добре. Батьки ж вчили нас, що ми повинні робити запаси, і ми з моменту, скажімо так, ми коли виїхали з окупації, ми ж залишили в підвалі, ми перед виїздом, ми просто роздавали всім сусідам, знайомим, які залишалися, всі харчі, які в нас були, морозильні камери продавали, все, що можна було продати, хоч і за безцінь, але ми продавали, бо тому що треба були кошти, щоб виїхати. І ти розумієш, що оказується, не завжди треба ці запаси робити, але вони пригодилися тим людям, які там залишились, на деякий час протриматися там. І з моменту виїзду, як ми виїхали, опять повторюся, Бог нас не полишав, тому що ми ні разу не спали під відкритим небом і ми ні разу не були голодні. Завжди нас супроводжували гарні люди, допомагали. І все просто так складалося, просто пішло сприйняття. Ти просто відпускаєш ситуацію і ти йдеш по цій ситуації. Все. От мені там кажуть, як в тебе так вийшло, ти була там асистентом в інституті, а тепер там зовсім інша в тебе там діяльність. Як в тебе так вийшло? Перше, це оця внутрішня опора, про яку я казала. І друге, прийняття. Навіть не підтримка. Прийняття. Оце прийняття я завойовувала 2 чи 3 роки. Коли нарешті мене прийняли така, яка я є. І про себе теж. В першу чергу, ти приймаєш себе, яка ти є. Потім, звичайно, найближчий чоловік. І потім вже там мама, тато, вони до сих пір при будь-якій можливості вони кажуть, вона ж там, ми ж там її там вчили, а вона пішла зовсім. Я розумію їх біль, але оце я не прошу багато. Я просто прошу, щоб мене прийняли така, яка я є. Ти проживаєш, ти продовжуєш нове життя, в тебе починається нове життя, ніхто не відміняє те. Дякувати Богу за те життя, яке ми прожили. І ми просто входимо на новий рівень, і це все класно. Ти навчаєшся тим речам, на які ти в дитинстві не звертав увагу, а зараз ти звертаєш на це увагу. Я себе питалася зрозуміти, як хтось може там піти і відпочити в те ж кафе, на морі полежати, на пляжі, позагорати. Я не можу. Я відпочиваю від роботи. Для мене це важливо, коли я бачу свою роботу. Але я не запарююсь в деяких деталях. Я це в селі пережила, прийняття було в мене десь 4 місяці в селі, коли всі кажуть, ой, ця трава достала, а я її полюбила. Я її просто полюбила.
Вона є і вона для чогось потрібна. І на кожному етапі росту вона змінюється. Кожен місяць трава змінюється. І вона вносить свій вклад в те, щоб земля була плодюча, плодорідна і давала якийсь врожай. І це гарно. Просто розуміти треба і прийняття. А коли прийняття приходить, тоді взагалі все легко. Не треба засаджувати те, що ти не в стані обробити. Не виросло, в тебе ти спробував, як це. Але ж ти спробував. Так, воно цікаво. Але реально, для багатьох дуже цікавий момент, що я б свій план 24-го не змінила б. Не шкодую, хоч це дуже дивно звучить. Бо, по-перше, я побула вдома, я пережила дуже багато класних моментів. Я зустріла класних людей, я знайшла собі дуже близьку подругу, з якою ми сиділи, щоб дах не поїхав, грали в Сімси. Сідали з нотами і просто купа модів качали туди. У нас було своє життя, і ми інколи зараз згадуємо, такі часи цікаві були. Каже, не те, щоб я хотіла вернутися в окупацію, але хочеться вернутися в деякі такі моменти, коли ти вдома, коли ти можеш вийти, побути трохи в себе, бо ти розумієш, що цього вже не буде. Щиро, по правді, цього вже не буде. Тим паче, якщо вони були десь на території, тим паче те, що там купа всього замінованого, це вже земля закрита більше, ніж на 10 років. Я цей момент прийняла, дуже багато хто ще живе чимось примарним і рожевим. В плані, не повернемось. Якщо або повернемося, але через багато років. Просто реально ходити десь, я спілкувалася з хлопцями, хто розміновував правий берег, так правий берег скільки 9 місяців частково побув в окупації. І там сказали, що на Сході такого не бачили. У мене аж, якщо чесно, комок в горлі, тому що починаючи знімати цю історію, приїхавши перший раз, я взагалі не здогадувалась, до чого це далі мене приведе і що я ще зможу розказати. Буває, в коментарях читаю, що ви не знімаєте про людей, які мають гроші, мають ресурс, ви зніміть про тих, хто ледь виживає. Але ми, українці, не бідні, нещасні. Мене дуже надихають люди, які, маючи певний ресурс, думають не лише про особисте збагачення, а слухають себе, мають цінності, йдуть за своїм серцем, помічають людей навколо і дають роботу іншим, врешті-решт. Як показала ця історія, якщо почати із прийняття себе, прийняття інших та й прийняття ситуації, то далі в житті нас чекає щось дуже-дуже цікаве. В описі під відео я залишаю всі контакти. Це посилання на інстаграм-сторінку Насті, сирного ательє, на інстаграм Еліни, мою сторінку. Пишіть, підписуйтесь, пропонуйте нових героїв для відео. Дякую, що провели цей час разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!